Австралійка здійснила перший в історії стрибок у воду з рухомої повітряної кулі. Рекордом відзначилася найтитулованіша кліф-дайверка, чотириразова чемпіонка світу Ріана Іфланд. Вона пірнула у хвилі водосховища Лосток із 18-метрової висоти. Для цього спортсменка піднялася у повітря на спеціальній платформі, прив'язаній до кошика аеростату. До трюка дівчина готувалася майже рік, а місце вибрала тому, що подобала тамтешні краєвиди.